Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розберемо, які вправи ефективніші для тренувань – силові, кардіо чи стретчинг. Тому наступні 15 хвилин ми проведемо разом з нашою гостею. Це фітнес-тренерка, кандидатка у майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепур. Тома, привіт, рада вітати тебе. Доброго вечора. Давай почнемо з того, які переваги силових тренувань, якщо їх порівнювати з кардіо і стретчингом. Силові тренування – це тренування для… Я треную дівчат, тому буду говорити про дівчат. Силові тренування допомагають дівчатам наростити м'язи. І, наприклад, багато хто ходить на кардіотренування, але говорить, там, хочу гарні сідниці. То от якраз на силових тренуваннях з'являється рельєфність, і спина гарніша, укріпляються м'язи на спині, що дуже важливо, тому що у, напевно, там 60-70% жінок сидячий спосіб життя, болить спина, і якраз ми укріплюємо м'язи для того, щоб ця спина не боліла. Тим більше силові тренування дуже корисні і для дітей, які в школі навчаються, і для студентів, тому що також сидячий спосіб життя. Я часто спостерігаю те, що зараз дуже багато в кого є сколіоз, і силові тренування якраз допомагають нам працювати з цією проблемою. Так, чудово. А якщо говорити про кардіо, так, от як кардіовправи можуть вплинути на загальний фізичний стан людини? Я кардіотренування більше додаю до силових тренувань. Вони покращують роботу серця, покращують роботу всього нашого тіла, підтягується тіло дуже добре, тому я коли готуюсь до змагань, саме на сушці потрібно якнайбільше додати кардіо для того, щоб краще просушитися. І дуже багато дівчат, особливо перед літом, вони разом з силовими вправами додають кардіотренування для того, щоб м'язи просушити і було більше видно рельєфу, плюс у кого проблеми є з серцем, укріпити сердечно-сосудисту систему – це дуже важливо є для багатьох. Ну і поліпшується настрій. Наприклад, степ-аеробіка. Дівчата приходять і говорять, я і потренувалася, і підняла собі настрій. А для жінки хороший настрій – це запорука злагоди усієї сім'ї. Тому що коли жінка без настрою, то вся сім'я буде ходити без настрою. Тому піднімаємо ще й плюс настрій. Тобто тренування, вони ще зберігають таку сім'ю, можна да. сказати. Да. Чудово. Ну що ж, поговорили про кардіо, поговорили про силові тренування, так, і дуже цікаво, які переваги стретчингу і як він доповнює от інші види тренувань. От ви правильно сказали, саме я стретчингом доповнюю тренування, тому що багато дівчат, коли тренуються на силових тренуваннях, дуже забиваються м'язи. Я проводжу стретчинг плюс здорову спину з ролами МФР для того, щоб добре розкатати фасції, для того, щоб їх розслабити, потягнутися, розтягнутися і як доповнення. Ті, хто не люблять силові чи кардіо, можна приходити, у кого сидячий спосіб життя, у кого також болить спина, також розслабляти м'язи. Звісно, краще поєднувати вправи з силовими для того, щоб укріплювати м'язовий корсет. Але ті, хто ну, взагалі ніяк не любить спорт, хоча б просто розслабляти м'язи після робочого дня буде дуже добре. А як часто можна займатися стретчингом на тиждень? Взагалі, ті, хто мріють сісти на шпагат, то вони, дівчата, займаються кожен день. Ідеально, звісно, приходити в студію і потім ще, якщо там немає в студії тренувань, вдома там, біля телевізора сідаєш і починаєш тягнутися. Тому що є такі дівчата в мене, які говорять, я дуже хочу, мрію сісти на шпагат, це моя мрія. Я говорю, тоді тягніться і зі мною, і вдома для того, щоб м'язи постійно звикали до розтягування, і тоді дійсно буде ефект. Ну, це для тих, хто саме хоче сісти на шпагат. Ну, кого це є якась ціль, так? Да. Або мета саме для цього. А хто хоче розслабитися, ідеально там приходити тричі на тиждень для розслаблення. Деякі дівчата поєднують силові, кардіо і стретчинг. Ну, це прям ідеальне поєднання. Наприклад, тричі ходять на силові тренування 1-2 рази, або остаються після тренування, або приходять в окремий день. І я говорила, хоча б там раз на тиждень, наприклад, у суботу в тебе вихідний, ти просто приходиш потягнутися, розтягнутися, розслабитися. Тому що після стретчингу багато хто
помічає, що дійсно таке от і психологічне розслаблення, ти відволікаєшся від усіх проблем, потягнулася, отримала і результати, що розслабилися м'язи, і психологічно ти розслабилася і отримала таке от задоволення. А які фактори слід враховувати при виборі ось цих там типу тренувань? Є два фактори. Перший – це ціль від тренувань, а другий – це здоров'я. Ціль від тренувань. Хтось хоче гарні сідниці накачати, збільшити їх в об'ємах, а хтось говорить, я хочу трішечки схуднути, але цілі в мене такої немає, щоб там прям займатися цим всім професійно. Тому якщо, наприклад, просто підтримувати здоров'я, то можна приходити там один раз на силовий, другий раз на кардіо. Але дівчата є у мене, які приходять, там ціль – дуже гарне тіло, ми там прописуємо все, і вони там тренуються там тричі на силові ходять, і додаємо ми вже кардіо. Тому в залежності від цілей і здоров'я. Є дівчата, у яких є зайва вага. Бували такі випадки, коли мені пишуть, там, у мене там 100-120 кілограмів, мене чи можу я прийти на кардіотренування. Я дівчатам розповідаю, що краще почати з силових, але з власною вагою. Тобто ми не будемо штангу підіймати, тому що дуже слабкий ще м'язовий корсет для того, щоб не травмувати клієнта. І коли ми скинемо вагу, коли там буде 70 кілограмів, так, і 80, коли вже буде більш комфортна вага, ми можемо додати вже степ аеробіку, тому що вона в мене дуже активна. Багато хто приходить, говорить, ну, у вас активніше, ніж у інших. Ну, я говорю, отак я проводжу, в кожного тренера своя є манера, тому при виборі тренера також потрібно сходити до одного, до другого, хто як на цьому розуміється, тому що я за здоров'я. От. І дуже часто, коли у клієнта є зайва вага, у них болять коліна. І якщо зараз я її візьму і на степ, одне, два, три тренування, і можливо в неї там погано виділяється міжсуставна рідина, і ще стане їй гірше. Тому я не хочу травмувати клієнта. Ми починаємо або з силових тренувань, або навіть на перше тренування при виборі тренування. Я говорю, почніть зі стрейчингу, просто давайте прийдемо, познайомимося, обговоримо все, щоб я побачила клієнта візуально. Тому що так в переписці ніколи не зрозумію, що можна клієнту побажати. Угу. Як збалансувати силові, кардіо і стретчинг для того, щоб досягти от максимальних результатів? Все буде залежати від самої цілі. Наприклад, от у мене, я для себе поставила ціль збільшити сідниці, тому що я коли починала займатися тренуваннями, з мене сміялися, що в мене взагалі нема сідниць. Ну, було так, і це мій такий був комплекс, який я для себе вирішила побороти. 10 років я вже з цим борюся, і я збільшую вагу. І, скажімо так, для мене дуже важливо, скажімо так, вибрати правильне направлення. Так, а як тренування допомагають боротися зі стресом і тривогою, тому що ми дуже часто чуємо про це, так, від тренерів, які знаходяться в цій студії, або просто від тренерів. І також ти про це сьогодні вже згадала, так, що можна прийти там, розслабитись. От як саме відбувається цей процес? Чому от на тренуваннях люди відволікаються від того, що відбувається там в кругу? У нас, я треную лише жінок, у нас така жіноча атмосфера, де ми розмовляємо не тільки про тренування, але й про все-все-все на світі, тому це дозволяє і морально відпочити, плюс коли ти втомилася на тренуванні, дівчата говорять, я прийшла додому, втомилась після тренування, лягла спати і, скажімо так, більш ні про що не думала. Тому тренування дуже допомагають нам розслабитися, відволіктися від проблем, не читати новини, інколи, які бувають дуже травматичні, так? І таким чином, скажімо так, спорт відволікає, тому що в нас є коло єдиномишленників, які допомагають нам, скажімо так, вирішувати різні проблеми. Буває, приходить, мені потрібен майстер там манікюру, так? Здається, тренування, але я говорю, є і майстер, є і той. Тобто, це в нас не просто там тренування, але й коло, ми знаходимо там друзів, подружок, от, і нам, нас це підтримує.
потім одну одну, тому що ми питаємо, як справи, в кого. І, скажімо так, у віці 30-40 років дуже важко знайти нових друзів, а от на тренуваннях якраз можна знайти таке коло для спілкування. Ну, тобто через цю таку теплу, дружню атмосферу, так, люди відволікаються і морально, так, і потрібно. Я коли вдома, і коли в мене вихідний, я от більше переживаю, більше починаю себе накручувати, що буде далі, що як робити. А коли я працюю, коли з дівчатами ми активно і працюємо, і відпочиваємо, і дійсно от ми відволікаємося від усіх проблем, які є, тому що всі ми переживаємо, але потрібно триматися, і от якраз саме в колі дівчат ми підтримуємо одна одну. Ну це круто. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, так, от який тип тренувань найбільше впливає на швидкість відновлення після інтенсивних фізичних навантажень? Звісно, це стрейчинг. Якщо дівчинка відчуває, що в неї дуже сильна крепатура, а крепатура може триматися і до 5 днів, якщо після 5 днів, то це вже дуже погано, тому я рекомендую особливо новичкам прийти на силове тренування і потім наступне тренування вже прийти на стретчинг для того, щоб розтягнутися, потягнутися і розслабитися. Тому що інколи дівчата говорять, що буває така сильна крепатура, що навіть і температура підіймається. Таке також буває, тому я рекомендую приходити на стретчинг, розслаблюватися і отримувати задоволення, а потім знову можна вже прийти на силові тренування або на кардіо. Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую тобі за те, що ти звертав нашої студії, і щиро дякую за ці поради у спорті для наших телеглядачів. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і говорили ми на тему ефективних тренувань силових, кардіо та стрейченого. В гостях у нас була фітнес-тренерка, кандидатка у майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепур. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.